Вчора, 25 жовтня, рівно о 20:00 розпочалося безперервне засідання Мукачівської ТВК. Присутні обговорили ряд важливих питань порядку денного. Почали із заміни одного члена комісії та прийняттям присяги нового. Говорили про розподіл обов'язків між головою, заступником голови, секретарем та іншими членами комісії. І треба повідомити всім кураторам, повідомити своїй підлеглій дільниці, що як правильно пакувати. Там окремо треба з собою брати і акти розбіжності. В принципі, коли ми давали пакети, ці кур'єрські пакети, ми говорили, що ці деякі перші два протоколи треба вставляти і акти розбіжності, якщо були такі факти по бюлетенях. Засідання тривало всю ніч. Члени ТВК приймали протоколи від дільничних виборчих комісій. Станом на 11:00 опрацювали тільки 39 дільниць із 52. Протокол дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці 210-701 з виборів депутатів Мукачівської районної ради. Одержано бюлетені 2039, погашено дільничною комісією 1393. Включений до списку виборців на виборчій дільниці 2037, до виділення списку 11. Голови виборчих дільниць кажуть, голосування проходило вдало і без суттєвих порушень, котрі можуть вплинути на результати волевиявлення громадян. Ну, у нас дуже велика дільниця, вона найбільша в Мукачево. У нас 2432 виборці. Проголосувало 1044 чоловіка. Це прекрасно, все йшло в прекрасному режимі. Ну, складно, бо рахувати за кожного кандидата, упаковувати це дуже важко, складно, але вибори є вибори. Дільниця моя спрацювала дуже добре, велика. Проголосували більше, як половина виборців. Попри злагоджену роботу вчора, нині ситуація значно гірша, кажуть голови дільниць. Люди скаржаться, в жахливих умовах з самого ранку їм доводиться стояти під дверима ТВК, щоб здати виборчі бюлетені. Розумієте, людей вважають нижче плінтуса, що немає мерія, припустимо, поставити ці стільці для людей, котрі вже другу сутку на ногах. Через тривале очікування та перевтому людям ставало погано, дехто втрачав свідомість, через що доводилося викликати медиків. Це просто трагедія для Мукачева, отак стояти. Цілу ніч ми проробили, не за нас, що нам, щоб було краще, а за них ми голосували, і вони з нами так поводяться. Ми одна команда. Чоловікові стало погано, ми викликали скору, тому що тут не воздуха, окна позакривані, стульчиків нема, в масках сидимо, всі уставші. Пусть каву, чай або просто водичку, нічого такого нема, абсолютно ніякої, не знаю, поваги навіть нема до людей. Люди кажуть, чекати доведеться ще довго, принаймні так запевнили їх у ТВК.